Про те, що буде на недільному літературному вечорі, бубобісти вирішили розповісти наперед. Але зовсім трішки. Повним складом Олександр Ірванець, Віктор Неборак та Юрій Андрухович протягом 5 років жодних побачень зі своїми читачами не мали. Схожа перерва у творчості бубобістів була років 15. Тому літературне угрупування воскресив тоді, каже Олександр Ірванець, Василь Габор. Він видав вибране бубобістів. І ми після того, як ми вже довгий час ми виступали, мали один вечір на 2 чи на 3 роки. І тут раптом ми за рік мали 4, 5 чи 6 вечорів. Ми тоді виступали, зараз кажу, Львів, Франківськ, Ужгород, в Острозі. Ми тоді в Рівному не були, я робив в Острозі презентацію в Києві. І, по-моєму, в Луцьку ми були. Буба-буй Ірванець називає літературним динозавром. Вони пережили багатьох. За 3 роки святкуватимуть 30. Поряд з нами були групи «Лугосад», «Пропала грамота». Їх нема на сьогодні. Навіть Жадан, який молодший за нас, мав групу «Червона фіра», і її вже немає. Зараз є група «Плита», хлопців, яким по 23, 22, 24 роки. А ми є. Ми існуємо. Тобто... Ну, як Rolling Stones, знаєте. За 5 років перерви, кажуть, розповісти рівненським читачам мають що. Та й на полицях книгарень нове час від часу з'являється. Тетяна Коваль, Володимир Захаров. Новини Рівного.